За цією програмою поточному році виплачено минулорічну заборгованість за жовтень-листопад за придбані більше 566 одиниць техніки, отримали 285 сільгосппідприємств на суму більш ніж 30 мільйонів гривень. Справа в тому, що вся фінансова підтримка є дотаційна, має дотаційний компенсаційний характер. Ну, наприклад, по здешевленні вартості кредитів можуть скористатися ті сільгоспвиробники, які взяли кредит за цільовим призначенням, іменно, наприклад, на виробничі витрати або, наприклад, на придбання основних засобів сільськогосподарського виробництва. В садівництві підтримки підлягає фінансові підтримки підлягають, наприклад, ті сільгоспвиробники, які придбали садивний матеріал для плодів або винограда. Головна спеціалістка відділу бюджетного фінансування департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації Галина П'янова говорить, державною підтримкою агропромислового комплексу також можуть користатися бджолярі. Дотація є доступною для всіх без виключення фізичних осіб, суб'єктів господарювання, які є власниками бджолосімей і зареєстрували свої пасіки в реєстрі потужностей та мають ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. Дотація надається на безповоротній основі за наявні в цьому році, в поточному році від 10 до 300 бджолосімей у розмірі 200 гривень за бджолосім'ю. Максимальний розмір дотації становить 60 тисяч гривень одному отримувачу.